менше, будем, а цього разу набагато більше. Це дуже приємно насправді. Зачитаю кілька віршів, буквально три штучки. Границя – це ще одна дорога, якою ходять пута мислі. Перебради мою уяву, залишаться сліди весла. На дні дірявої води невода, наче б скелет вужа. Може, сороконіжка пробігла сутінками пам'яті з її ще світлої внутрішньої сторони. Жадібністю рота твого тремтить волога джерела. В розрочистих оболонках секунд очима небо відійшло за межі ультра. У карий холод аметисту, якби чорним по білому пройшов вогонь верхівкою зимового лісу. І потім ряки з висвалими очима злітаються в обдмуханих дмухавців спогад золотий. У крапельку від подиху ранкового терпентивої терпкості трави із середини зазирають люди, яких одне ім'я. Розбите вдрузки слово «Я». Це вірш Миколи Біденка, який мені дуже сподобався з його книги. І буквально два своїх. Живі зрізані квіти, слухали твої вірші, зачудовано ворушили голівками, вбираючи кожне слово, їм навіть не хотілося води. І ось ти везеш їх додому в громадському транспорті, обережно, щоб вони не втратили пелюсток, бо квітка без пелюсток – то майже бутон, позбавлений життя та краси. Наливаєш вазу наполовину повну води і кажеш: пийте цю мертву воду, пийте її до дна, у ній життя. А вони кажуть: прочитай нам краще щось із власного і, будь ласка, проквіти. Ми хочемо померти під звуки твого голосу, щоб жити вічно. Самотність не вирок, і ти не пророк свого часу. Зірка на 10 годин каже, що ти не один. Вірити мовчки важко. Слово за 3 хвилини творить собою вірш, творить так, наче вміє. Використовує тебе, наче зачіпку для думок, наче надійний всесвіт без надії. І ти пишеш. Володієш тим, чого у тебе нема, кажуть, талантом. Висотуєш свого серця ширість і терку правду, наче нитку лабіринті, з якого виселили мінотавра. Нитка не безкінечна, зате цупка, тривала. Вихід, кажуть, він завжди є, якщо розумієш, навіщо заходив. Двері в життя, в чуже чи в своє, двері у космос, двері в природу. Зглядаєш у серце своє, і де там багатство? Щастя і те не було твоїм, як і нещастя. Дякую всім.